Юрій, ми як народні депутати завжди готові вас підтримати. Радикальна партія Олега Ляшка, вся наша фракція у повному складі підтримує законопроект 8035. Ми завжди дуже швидко реагуємо, коли до нас поступають звернення від громадян, які просять вирішити їх проблеми. Якщо ми говоримо про важкохворих громадян, то ці проблеми потрібно вирішувати терміново. Ми всі розуміємо, що люди не мають часу, щоб чекати, коли МОЗ або хтось інший, або якісь комітети розглянуть, бо це потрібно робити терміново. Ось у мене звернення від Витошинської Тетяни Олег з проханням про посприяти у вирішенні питання щодо виділення коштів на трансплантацію кісткового мозку для її сина Вітошинського Едуарда Ігоровича. Хлопцю 28 років. В нього зараз критичний стан. Він вже пройшов численні хіміотерапії. Гроші досі не виділені. Ми зробили запит на МОЗ. Звернення ми зробили 6 серпня. Вчора ми отримали відповідь, що питання досі не розглянуте, але вони планують його розглянути. Зараз ми будемо робити ще одне звернення, щоб вияснити, коли вже буде розглянуте питання цього хлопця, скільки ще йому чекати. Бо йому потрібна операція якраз у період ремісії. В нього немає часу чекати. І ми говоримо про те, що минулого року, цього року було виділено 389 мільйонів гривень на лікування онкохворих, важкохворих людей за кордоном, але ці гроші закінчились ще в травні. Це ситуація, яка неприпустима. Я буду сьогодні розмовляти з колегами-депутатами в залі з різних фракцій. Я буду розмовляти з колегами-депутатами, які входять до складу бюджетного комітету, з проханням посприяти тому, щоб гроші, які ми вимагаємо, 302 мільйони гривень, з цим законопроектом 8035 були виділені як найможна ближчим часом. Бо люди зараз чекають у черзі. Минулого року 17 людей взагалі не дочекались, щоб їм зробили необхідні операції. Ці люди померли. Ми зараз говоримо про громадян України, які потребують допомоги, яким держава мусить надати цю допомогу, тому що держава взяла на себе ці зобов'язання допомагати громадянам України отримувати якісне та своєчасне медичне обслуговування, навіть якщо йдеться про важкохворих людей, яких зараз, на жаль, уряд ігнорує, яким не надається ця необхідна допомога. Ми будемо боротися за кожного громадянина України. Ми будемо боротися за те, щоб ця допомога була надана якнайшвидше, щоб кожен громадянин України відчував себе в безпеці, щоб він відчував, що держава про нього турбується, і що навіть якщо він у важкому стані, він не продавав квартири, машини, щоб сім'я вся не бідувала, а мала можливість отримати це лікування за кордоном. Я нагадаю, що йдеться про ті операції, які неможливо робити зараз в Україні, які можна зробити тільки за кордоном. Тих людей у черзі чекає декілька сотень. А якщо ми говоримо взагалі про важкохворих, то їх сотні тисяч людей, сотні тисяч громадян України, які чекають на допомогу. Я закликаю всіх своїх колег приєднатися до нас у цьому дуже важливої справі. І нагадати ще раз, як вже зробили мої колеги, що це поза політикою, це йдеться про життя громадян України. Закликаю вас, допоможіть, приєднуйтесь до наших ініціатив. Радикальна партія, я нагадаю, підтримує 8035 за те, щоб було збільшене фінансування якнайближчим часом. Дякую за